А зараз повернемося до фронту, де, власне, і здобувають наші захисники її. І говоритимемо про ситуацію оперативну, зокрема, в одній з його найбільш гарячих точок на Луганському напрямку. Ми будемо говорити із Петром Кузиком, бійцем Легіону Свободи. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Ви нині на ділянці оборони Рубіжного, наскільки мені відомо. Якою є остання оперативна інформація? Можете поділитися? Ну, вона не змінюється, на жаль. Ворог оскаженіло тисне. Ми вже не просто на позиціях оборони займаємося. Нам доводиться постійно змінювати дислокацію, маневрувати, тому що ворог намагається, зрозумівши, що не проб'є оборонні позиції, обійти, наводить понтонні переправи через річку. Ми їх знищуємо, ну, знищує артилерія, а якщо там якісь проблеми артилерії, виїжджають і танки наші, якщо з цим проблемою, доводиться майже вручну то все нищити. Отак спільно поки що боремось. Є, відверто скажу, є проблеми, це, власне, просто оскаженіли обстріли наших позицій. Це перше, і величезна, ну, я трошки здивований цьому плані, величезна кількість тої концентрації живої сили, техніки, які кинули сюди окупанти. Тобто, воно і з перших днів було, ну, забагато, як на мене, але там десь починаючи, як вони провалили штурми їхні 9 травня, ну, вони просто оскаженіли, на мій погляд. Кожного дня все більше і більше орди сюди сунуть. Наші війська їх перемелюють. Ми працюємо спільно з підрозділами Нацгвардії, Збройними силами, підрозділи Свободи. Але, чесно кажучи, є у них перевага в артилерії, вони цим користуються, задавлюють наші позиції артилерійськими оцими обстрілами, а потім підлазять піхотинцями, танками. Ну, ми поки що тримаємося, так, відбиваємося. А як, власне, можете пояснити, от яка їх ціль, що вони так наполегливо? Можливо, ви володієте якимось інформацією чи з перехватів? Ну, та інформація, яку ми здобуваємо від полонених чи в результаті розвідки, вона стратегічних планів не дає, вона дає тактичну інформацію, тому що на короткий, ну, тут, власне, і я знаю, що деякі командири з їхнього боку були репресовані за те, що не змогли просунутися вперед. А що собою представляли ці репресії? Що вони собою представляли? Розстріляні. Тобто, ну, це те, що настільки вони злі, настільки вони оскаженіли тут. От просто я розумію, що це важко уявити, але от дійсно так. Я був свідком того, що коли гнали піхоту на наші позиції, включились в роботу кулеметники, і піхота, звісно, залягла, ну, що інше. Їхні командири, коли вони почали відповзати, почали гнати їх вперед, то вони просто відверто посилали своїх командирів вслід за руським кораблем туди, а вони відмовлялись йти. Тобто дійсно їх гонять сюди, є інформація про те, що вони хочуть, ну, там якісь, немає інформації про заградотряди, але є інформація про те, що їх сюди заганяють, і саме військо без мотивації, а от їхнього командування поставлено на неоднозначну задачу. Хто представляє їхнє військо? Тому що, можливо, ви теж чули, що вже з'явилася інформація на окупованій території терористичним угрупованням ДНР, уже роблять перепис жінок. І від 18 років, і ніби для мобілізації. Тобто, оце гарматне м'ясо, це російські військові, чи це все ж таки місцеві?
Ну, це збірна селянка з російських військових і так званих ополченців. До речі, серед тих ополченців є дуже невеликий, маленький відсоток зазомбованих людей, які вірять в цей русський мир. І за 8 років вони також навчились воювати, це треба теж віддати належне. Вони, те, як вони пересуваються, те, як ми їх там, ну там, тих, кого ми беремо в полон, вони досить, ну, це не ті люди, яких з Луганську понабирали з вулиць, дали їм автомати, нещасні люди їх відправляють на смерть. Вони, в них два шанси, або вони швидко встигнуть тихенько здатися, або вони швиденько отримують поранення. Оце їхній вихід. А яке озброєння проти вас зараз, от ви казали, що масовані обстріли, яке найбільш використане озброєння російськими військовими? Ну, 9-10 травня застосовувалося, по нам обстрілювала авіація ракетами. Міномети, крупний калібр гармат, міномети всіх видів, урагани, реактивні снаряди. Чесно кажучи, ми вже там особливо останнім часом не класифікуємо, тому що ми тільки по годинам. Тому що спочатку ми намагалися від калібра, і хто і звідки по нам працює, зараз приблизно відбувається наступним чином. 4-3 години масований обстріл позиції, потім вилізає піхота з танками. Якщо піхоту з танками знищують, знову 3-4 години масованого обстрілу. Потім знову танки. Якщо там позиція тримається, умовно кажучи, я не зараз, наші люди тримаються всі. Я маю на увазі, якщо там укриття витримує, бетонна споруда там, чи якщо укриття ще залишається укриттям, вони тоді викликають авіацію і так далі. Поки що вони мають... А якщо в цьому контексті роздивлятися, от зараз багато розмов йде, перемовини йдуть в рамках ленд-лізу, що потребує Україна в першу чергу? От ви з своєї ділянки, що вкрай зараз необхідно? І озброєння від союзників, які вам, для вас було б найефективнішим? Ну, це от на цій ділянці це дуже необхідно. Це контрбатарейні системи, це те обладнання, яке зможе, бодай би, навести паритет в артилерійській обстріл, тому що зараз співвідношення артилерії з нашого боку один снаряд, з їхнього боку від 20 до 50 снарядів в різні дні, можете собі уявити. Ну і, звісно, це засоби протиповітряної оборони, це РСЗО, ну, власне, те, що зможе захищати наших бійців від авіації і від, щоб хоча би дати змогу відповідати їхній артилерії. І тоді, в принципі, ситуація полегшає. Якщо у нас буде паритет в артилерії і більш-менш захищено повітря, ми цей курятник розженемо там за декілька днів. І ще не могла не спитати, але коротко. Поряд з вами лишаються мирні жителі. Чи є вже загроза гуманітарної катастрофи? Їх дуже мало, насправді, зараз вже лишається, тому що, ну, тут я не хотів би якось там виглядати, що я нию чи жаліюсь на ситуацію, але просто та масовість, та концентрація обстрілів, вона просто, ну, не залишає шансу для мирних жителів вижити в будь-якому ситуації. Якщо раніше, коли це все починалося, вони в підвалах виживали і там українські війська їх підгодовували, то зараз переважна більшість просто з цих міст тікає, відходить при будь-якій можливості. Я вам дякую. Дякую за захист і за розмову. Це був Петро Кузик, боєць Легіону Свободи.